Ми маємо фактично дані по критичних точках міста, а не в цілому по місту Рівне. З врахуванням такого ми внесли подання в Рівненський обласний гідромет для того, щоб вони вжили заходів до визначення стану атмосферного повітря міста Рівне відповідно до вимог чинного законодавства. По законодавству у нас ще може бути встановлено 2 пости, але можливо буде і 1 пост, але щоб він стояв в чистій зоні і ми бачили дійсно фонове якби чистої зони нашого міста.